Фінал турніру з футболу «Кубок єднання 2021» у Луцьку зібрав учасників з 22 областей України. Організував спортивні змагання з нагоди свого 10-річчя благодійний фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Тепер цей турнір зроблять щорічним. Тут присутня вся наша Україна, всі наші області, всі наші регіони. І це говорить про те, що нікого, ніколи, ніяк не вийде нас розділити. Діти всі посміхаються, діти всі потискають один одному руку. Велике спасибі Юрію Петровичу, велике спасибі за таку прекрасну ініціативу, яка об'єднує сьогодні всю Україну і об'єднує найперше нашу молодь. За 10 років роботи фонду вдалося втілити у життя не один соціальний проєкт, розповідає керівниця фонду Катерина Шкльода. Ми паралельно працюємо із інклюзивними проєктами, з дітками з інвалідністю і включеністю їх у суспільстві. Ми працюємо з абсолютно усіма федераціями міста Луцька і області по спорту. Ми працюємо з малозабезпеченими сім'ями, з дітками з незахищених категорій. Працюємо з дитячими будинками. Тобто робота не припиняється. Розвиток інфраструктури та здоров'я дітей – першочергове завдання для побудови успішної країни. Тому такі змагання проводити просто необхідно, переконаний перший заступник голови Тернопільської облради Володимир Болєщук. Дуже важливо нам підтримувати дитячо-юнацький спорт, тому що це дуже важливо для розвитку дітей, це для розвитку взагалі спорту, взагалі для розвитку фізкультури. Тернопільщину на фіналі у Луцьку представляла команда «Чемпіон Тернопіль». Хлопці доволі юні. Для нас було важливо, щоб вони подивилися, як це все відбувається, всеукраїнський такий турнір. Дехто з них перший раз взагалі був на такому великому турнірі. Цей турнір всеукраїнський в мене перший раз. Мені дуже сподобалось. Тут багато команд з різних областей. Вони сильно грають, нам було дуже важко грати, але попробуємо. Може, на наступний раз будемо краще. Мені дуже сподобалося, багато команд сильних і класних. За участь у фінальних змаганнях кожна команда-учасник отримала кубок фіналіста, сітку для футбольних воріт, маніжки та м'ячі для тренувань, м'яч з автографами відомих футболістів, а кожен член команди – медаль фіналіста турніру та фотоплакат з командою. Найкращий гравець команди – статуетку.